У студії Суспільного ранковий випуск новин. Вітаю. Сьогодні, 22 жовтня, відбудеться засідання міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Мають вирішити, коли вмикати опалення в житловому секторі Сум. Засідання відбудеться о 9 годині за адресою Майдан Незалежності 2 у кабінеті номер 59. Нагадаю, вмикати опалення у будинках почали 15 жовтня, тоді вмкнули 18% житлового фонду. 16 жовтня комісія вирішила призупинити опалення через температуру повітря вище плюс 8 градусів. У Сумах сьогодні обмежить рух транспорту у зв'язку з проведенням хресної ходи на честь чудотворної корсунської ікони Божої Матері Шпилівська Прозренна. 22 жовтня у Сумах обмежуватимуть рух транспорту деякими ділянками. Зокрема, з 12 до 13.30 буде обмежено рух транспорту на ділянці вулиця Соборна, Майдан Незалежності, вулиця Набережна річки Сумка, вулиця Набережна річки Стрілка, вулиця Засумська, Ярослава Мудрого, Іллінська, Покровська, площа, вулиця Соборна. Громадський транспорт, маршрути якого пролягають зазначеними ділянками, на час обмеження руху здійснюватиме перевезення із відхиленням від графіків розкладу. Благодійну виставку «Бачимо світ» презентують сьогодні на першому поверсі у приміщенні Суспільного мовника на вулиці Петропавлівська, 125. Її автори – Владислава Заєць та Іван Каравай, вихованці Сумського обласного центру позашкільної освіти та роботи з талановитою молоддю, учні 4 класу Сумської спеціалізованої школи «Унікум». Початок презентації о 13 годині. Виставка експонуватиметься до 22 листопада. Книгу «Доки світло не згасне назавжди» презентував учора в Конгрес-центрі Сумського державного університету Макс Кідрук. Це український письменник і мандрівник, автор книжок «Не озирайся і мовчи», «Жорстоке небо», «Твердиня», збірка оповідань «Заради майбутнього» та фантастичної ідеології «Бот». Його романи «Зазирни у мої сни» і «Де немає Бога» входили до короткого списку премії «Книга року BBC». Твори письменника перекладено польською, російською, німецькою та чеською мовами. Нова книга «Доки світло не згасне назавжди» є інтерактивною. Вона має доповнену реальність. Глобальна ідея залучити до читання тих молодих людей, які фізично здатні до читання, але з певних причин не читають. Додаток містить купу фішок, плюшок, які значно розширюють сприйняття роману. Ці фішки я поділяю для себе умовно на дві категорії – візуальні і текстові. От, візуальні, наприклад, це інтерактивна обкладинка. Ось, крім того, тут є можливість прочитати щоденник героїні, повний щоденник героїні, фрагменти якого є в тексті. Є навіть можливість поспілкуватися з персонажем в чаті, тобто купа таких речей, які… Ну, окей, я не претендую на якусь першість, але принаймні до того, як ми з командою це вигадали, я ніде нічого подібного не зустрічав. І ще рано робити якісь підсумки, тому що тур лише триває. Але я вже зараз маю обережні підстави для оптимізму. Я бачу, як люди реагують на додаток, як їм подобається. Я дуже чула багато про цю нову книгу. Вже очікую найбільших якихось таких цікавих вражень, тому що бачила вже фото із презентації у інших містах, і тому вважаю, що це буде щось колосально геніальне. Взагалі, я люблю дуже прозу Кідрука. У мене там ціла колекція його книг. Ну, не сказати, що я там прям дуже великий фанат, але я навіть чоловіка підсадила на його книжки. Зацікавилася цією книгою ще минулого року на презентації роману «Де немає Бога». Сам автор зацікавив дуже. І очікую чогось незвичайного і нового. Я пишу дипломну роботу в університеті за романами Макса і встигла прочитати вже «Зазирни у мої сни», «Не озирайся, мовчи», «Де немає Бога», «Три вологи», «Подорож на Побземлі», «Мексиканські хроніки», «Збірку оповідань заради майбутнього». Ну, тобто, вже багато. Додаток скачали, за допомогою якого читати цю книгу потрібно? Уже скачала. Тур презентацію нової книги автор почав 10 вересня у Києві. Учора 12-й роман презентували читачам у Ромнах у міській бібліотеці, після чого автор приїхав до конгрес-центру СумДУ. Завершиться тур 14 листопада у Новограді-Волинському. Гравець Липоводолинського альянсу включений у збірну туру другої ліги. Збірну команду 16-го туру склав сайт «Спорт-Арена». Номінацію «Лівий півзахисник» у збірні отримав гравець альянсу Владислав Шарай.
У виїзному матчі проти Симферопольської «Таврії» Владислав віддав передачу на Сергія Загинайлова, коли той відкрив рахунок. Потім Влад скористався черговою помилкою суперників і подвоїв цифри на табло. Мінус – нереалізований пенальті на третій компенсованій хвилині матчу, який завершився з рахунком 2-0 на користь липоводолинців. На цю хвилину це останнє повідомлення. Бажаю вдалого ранку і приємного дня.